Так, доброго вечора. Проклав каналізацію, трубу під будинком 160 мм в діаметрі, 7 метрів погонних. Зробили помилку, замість 8 мм на 1 метр погонний, зробили уклон 4 мм на 1 метр погонний. Скажи, це критично, будинок невеликий, 120 метрів квадратних. Дякую. Орест, взагалі-то немає такого, що трубу треба класти 1 сантиметр на метр або 8 міліметрів на метр погони. Ви ніде в нормативах цього не знайдете. В нормативах ухил він розраховується по формулі. Там є діаметр труби плюс кількість рідини, котра повинна пропустити, за який час, і воно розраховується. Але в частному будинку настільки мала подача цієї води, це ж не багатоповерховий будинок, це приватний будинок. То виходить так, що навіть труба 110 мм, вкладена 5-10 мм ухил, справляється з цим на ура. Дуже спокійно справляється. Ось. Тобто, чому все ж таки рекомендується робити ухил в проєкті мінімум 1 сантиметр, ну, від 1 до 2, чаще 2 сантиметри? Це не питання, потече вода чи не потече. Вона потече навіть по горизонту. Чому? Тому що рідина, вона має поверхневе натяжіння, таке свойство. І ось дивіться, що виходить. У нас лежить труба. І ось тут у вас вже починається колодязь, і вода ось тут зливається. Так от, хочете ви чи не хочете, але вода буде приймати отаку форму. Від нуля, тут там, наприклад, сантиметр товщини, тут, наприклад, 30 мм, 30 мм. Тобто бачите, яка форма? От. Чому знову Олександр Васильович це знає? Були проведені дослідження по системам дренажу. Раніше вважалося, що треба труби вкладати з ухилом, ось і обов'язково робити отвори ось тут, ось тут і ось тут. От щоб залишалося отут місце, де біжить вода. Пардон, не, забили. Не те все, не те, забули. Труба і отвори робились тільки от в цій частині для того, щоб вода текла ось тут. Так ось, були проведені дослідження, котре показали, що навіть коли є отвори от в цій частині, вода все одно біжить і нікуди не дівається. Вона все одно дренує. Чому? Да, тому що рівень води он ось такий, наприклад, так? І ось тут вода підпирає. Ну, вона все одно нікуди не дівається. Коли рівень води підіймається, вона починає йти через ці от отвори і біжить. Тобто все одно все працює. Тому зараз сучасні труби дренажу, отвори по всьому периметру, так технологічніше з ними працювати. Ось, тому що труба, вона ж коли довго, вона може перекручуватися, ось, а так по барабану, як вона легла, де і все. І ось тоді ж і було дослідження, що коли труба горизонтальна, от із-за того, що в неї є натяження, вона працює ось так. Тобто вона все одно йде в нижню точку. Зрозуміло? Навіть коли вона в горизонті. Так чому ж все ж таки треба трубу класти з ухилом? Да тому що, хлопці, іноді ну, люди є люди, руки є руки, і іноді ці труби вкладаються ось так. І з'являється ось тут місце, де стоїть вода. Зрозуміло? І в цьому місці починає скаплюватися потім мул. І ось він скаплюється, скаплюється. І в результаті ми отримуємо зменшення перерізу нашої труби в цьому місці. Зрозуміло? Тобто воно все одно працює, але місце, от зменшення, воно присутнє. І якщо у вас труба 110, і ви 2 сантиметри забрали, то ви дуже сильно зменшуєте переріз. І ось виходить так, що в приватному будинку це не так страшно. Тут більше страшно те, що тут може потім з'являтися, ну,
тертя, збільшується тертя, з'являється потім, забивається труба, там може забиватися і так далі, і тому подібне. От що, що погано. Але все ж таки от роблять отакий от великий ухил, щоб на той випадок, що якщо труба і буде мати отакий прогиб, все одно вона буде мати в кожній точці ухил в направленні вашого колодця. Розумієте? Ось для чого 10-20 міліметрів. Для того, щоб компенсувати оці локальні невеликі прогиби, котрі в трубах можуть бути присутніми. Зрозуміло? Тому дивіться. Якщо навіть ви зробили ухил 4 мм, це не є так страшно для приватного будинку. Найбільше страшне – це оцей варіант. Якщо при такому загальному ухилу у вас є контрухил. Тобто, якщо ми подивимося цю трубу, яку я промалював, то тут виходить так, що тут уклін в цю сторону, а тут уклін ось в цю сторону. Зрозуміло? Щоб не було контруклону. Все. Тому подивитися, як це можна подивитися. Ну, робота в трубу запустити, не знаю. Налити воду, фонариком посвітити і подивитися, ну, залишається там вода чи не залишається. Якщо вона майже не залишається, ну, тоді все гаразд, немає ніякої проблеми. А якщо вона залишається і ви вздовж труби будете дивитися і побачите, що труба ниряє, треба переробляти. Краще переробити, тому що це не дуже гарно. Якщо є така можливість переробити. Зрозуміло? Так. О, тим паче, що в цю частину каналізації підключена тільки кухня та душова. Ну, взагалі немає ніякої проблеми, я вважаю. Так, ідемо далі.